Все, можемо. Здорово, наркомани! Поки ви готуєтеся до нашого концерту на ЮБК, у нас для вас супер-мега-новості. Заключається вона в тому, що у нас вийшов альбом на вінілі. І це не просто вініл, зараз я розкрию його. Може, даже якось його так розцегукає. Перфорірує. Давай ножик. Ага. А, чи спочатку, типа, зробимо? Привіт, ребята! І це не просто вініл. Зараз я вам покажу. Чи з цієї сторони розв'язати, чи ні? Це все ми можемо потім ускорити, там, підрізати. Вау! Більше того, є ще один вініл, який буде ментолового кольору. Це друга частина. Це друга частина нашого альбому, тому що на одну пластинку наш альбом не вміщається. Ці пластинки ви зможете ексклюзивно купити поки що тільки на ЮБК, на нашому концерті 31 серпня, з нашими автографами, які будуть зроблені золотим маркером. А що ще сказати про Moon Records? Звісно, ми хочемо подякувати за випуск цього альбому нашому любимому лейблу Moon Records, який видає нас на всіх стрімінгових сервісах, всіх діджитальних штуках, а тепер ще і на вінілі. Ну і все? Чи ще щось?